Під загрозою відселення загадковий вибух, що забрав життя одного криворіжця, поранив сімох та позбавив десятки людей даху над головою. Можливість знайти своє місце в лавах Сил оборони України. У Кривому Розі почав діяти перший центр рекрутингу української армії. Мистецтво нескорених. У нашому місті відкрився арт-простір для захисників, захисниць та їхніх родин. Про ці та інші події ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Вітаю! Ви дивитесь підсумки тижня. У Кривому Розі потужний вибух пошкодив 9-поверхівку. Знайти своє гідне місце в армійському однострої у Кривому Розі запрацював центр рекрутингу української армії. У Криворізькій академії патрульної поліції пройшло підсумкове заняття з вогняної, тактико-фізичної та домедичної допомоги. Мистецтво нескорених. У Кривому Розі відкрило арт-простір для військовослужбовців та їхніх родин. Перший міський чемпіонат зі скандинавської ходьби «Переможна весна». У Кривому Розі пройшов чемпіонат міста з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. Під загрозою відселення цілий під'їзд багатоповерхівки. Вночі 11 квітня мешканців одного зі спальних мікрорайонів Кривого Рогу розбудив потужний вибух, ймовірно, ніяк не пов'язаний із бойовими діями. Він забрав життя однієї людини, поранив ще сімох та лишив даху над головою ще десятків. Адже внаслідок вибуху сталося руйнування конструкції будинку з 3 по 5 поверхи. Серед причин інциденту розглядають дві основні – побутовий газ та детонація вибухового пристрою. Що насправді сталося тієї рокової ночі, розповість наш кореспондент Кузьма Шишкін. 11 квітня, 3 година ночі. В одному з житлових масивів Довгинцівського району лунає потужний вибух. За ним починається не менш інтенсивна пожежа. Полум'я охоплює декілька квартир 9-поверхівки. На місце події негайно прибувають екстрені служби. На допомогу людям, які опинилися заблокованими у власних оселях, оперативно прийшли і правоохоронці, зокрема, інспектори патрульної поліції міста. Ходимо всі на подвір'я. Всі, хто в квартирі, одягаємось хутко на подвір'я. Поблизу епіцентру вибуху опинився пан Віктор та його родина, дружина та 5-річний син. Разом вони мешкали у квартирі на 4-му поверсі. Увісні сім'ю накрило уламками плит, а там, де раніше була стіна, утворилося провалля. Рятуючи близьких від понівечених конструкцій та полум'я, чоловік травмувався і сам. Я прокинувся, від вибуху прокинувся. Далі, побачивши стіни, ми, виходить, головою спали до стіни, і цієї стіни вже немає. Частиною стіни завалило мого сина і дружину. То сина я достав, з ним все добре. Він без травм, все нормально. Жінки за політравми, зараз вона в тисячці. Вдалося вибратися в сусідню, через плиту ми перелізли, бо заблокований був прохід в коридорі. Перелізли і перебралися в кімнату, і жінка з вікна позвала на поміч. Схожа доля спіткала ледь не усіх мешканців під'їзду, бо вхідні двері до їхніх осель пошкодила вибухова хвиля. Так, наприклад, Наталя Степанівна у свої поважні роки змушена була евакуюватися зі своєї квартири через вікно. Посипалося скло, я піднялася, що змогла, та й вдягнула на себе. Йду до дверей, не можу їх відкрити. Я на першому поверсі мешкаю. Двері заблоковані, повертаюсь на кухню, вікна немає. Залізаю на підвіконня, хоч перший поверх, але високо. Тоді повз проходить. Були хлопці і зняли мене. Ось так я й ходжу тут до сих пір. Вибиті вікна тощо нічого. Внаслідок вибуху у будинку зруйновані прикриття між 3-м, 4-м та 5-ми поверхами. Не виключають, що мешканців під'їзду доведеться відселити. Окрім перекрить, обвалилися її сходові клітини з 3-го по 6-й поверх. Пошкоджені конструкції несли загрозу мешканцям та ускладнювали роботу рятувальників під час пошукової операції та ліквідації наслідків інциденту. Складність пошуку в тому, що конструкції після вибуху зараз всі висять, є загроза, що вони будуть далі обрушуватися. Під'їзд повністю евакуйований.
36 квартир. Рятувальники визволили з пастки 7 мешканців будинку. Але не минулося й без жертв. У квартирі на 3-му поверсі під завалами загинув 47-річний чоловік. По прибуттю рятувальників до місця виклику було встановлено, що в одній з квартир, ймовірно, стався вибух, внаслідок чого виникла пожежа на площі 120 квадратних метрів. До ліквідації наслідків від ДСНС залучено 48 рятувальників та 10 одиниць техніки. За 7 потерпілих за медичною допомогою звернулися 3 людини, з яких на лікарняному ліжку опинилися лише 2. Двоє госпіталізовано. Госпіталізованих 2 – це 33-річний чоловік та 41-річна жінка. Вони отримали травми середньої тяжкості, у чоловіка незначні опіки. Він знаходиться у опіковому відділенні, в нього комбінована травма, додатково струс головного мозку, а в жінки чисельні забої різних частин тіла. Лікування опіків займе достатньо часу, а ось жінку, ймовірно, ми вже скоро зможемо виписати. І хоча інцидент не пов'язаний із військовими діями, у районі за відпрацьованою схемою розгорнули оперативний штаб допомоги мешканцям. Тут можна отримати будматеріали, втамувати спрагу чи голод, знайти місце для тимчасового проживання, отримати психологічну допомогу і не тільки. Була і є медична допомога, психологічна допомога, також для людей цього першого під'їзду, що шостого будинку організовано гаряче харчування, тому що у людей немає доступу ще до квартир, і взагалі вони зарічально можуть бути. Тому було організовано харчування. Також люди, яким необхідно буде розселення, ми організовуємо розселення по компактному центру. Міська влада оперативно ухвалила рішення про виплати усім мешканцям пошкодженого під'їзду грошової допомоги. До своїх осель вони, ймовірно, повернуться не скоро. Прийняте рішення виплатити першочергова допомога. Це тим, хто у всьому під'їзді. 36 квартир, тих, хто не може повернутися до під'їздів. По 40 тисяч гривень – це першочергова допомога. Чи підлягає будинок відновленню, стане відомо після інсументального обстеження. Воно триватиме впродовж 2 тижнів. Подолання наслідків інциденту триває. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський. Знайти своє гідне місце в лавах Сил оборони України. У Кривому Розі цього тижня відкрили перший в місті центр рекрутингу української армії. Це пілотний проєкт від Міністерства оборони, головна мета якого – залучити добровольців до лав Сил оборони України, які мають бажання обійняти конкретну посадову одиницю в обраній військовій частині, виходячи з власних побажань та характеристик. Оператори центру підходять до кожного візитера індивідуально, тим самим забезпечують повний супровід людини від перших відвідин і до підписання контракту з обраною частиною. На відкритті центру рекрутингу побувала і наша знімальна група. Світлана – одна з 4 операторок Криворізького центру рекрутингу української армії. Фахівчиням пройшла спеціальне навчання і відтепер буде консультувати та допомагати охочим вдягнути армійський однострій та підшукати для них гідне місце у обраній військовій частині з урахуванням всіх побажань та характеристик претендента. Запрошуємо всіх бажаючих, приходьте до нас, ми надамо всю відповідну консультацію, з'єднаємо з військовою частиною, яка вас цікавить, будемо вас проводити весь шлях до заключення відповідного контракту. Великий у нас перелік вакансій. По Дніпропетровській області у нас свише 100 переліку вакансій. У нас зараз ми підключені до загальної бази всеукраїнської, яка налічує більше 100 тисяч вакансій. На відкриття центру рекрутингу завітали також представники військових частин, як самого Кривого Рогу, так і, зокрема, з Дніпра. Наш регіон є надійним захисним форпостом для центральної та південної частини України, а тому бойові підрозділи постійно мають потреби в поповненні та розширенні чисельності особового складу. І центр рекрутингу, в тому числі в Кривому Розі, має в цьому допомогти. 108 окрема бригада територіальної оборони. Вона сформована на початку збройної агресії Дніпропетровської області з завданням виконувати задачі по територіальній обороні. Протягом 3 місяців вона була направлена на виконання бойових завдань і в дійсний час вона виконує бойову задачу на Запорізькому напрямку. Слід зазначити, що центр рекрутингу української армії є пілотним проєктом Міністерства оборони України. І з його поміччю в планах побудувати прозору та ефективну модель залучення добровольців на військову службу. Генштаб спільно з Міноборони розробив чіткі правила, які забезпечуватимуть потрапляння кандидатів
кандидата в обрану ним частину на відповідну посаду. Причому як за контрактом, так і за мобілізацією. Цей алгоритм довели до кожної військової частини – навчального центру та ТЦК. Такі центри будуть відкриватися в усіх регіонах, в усіх областях України. Наша мета – дати усім, хто бачить себе в армії, зрозуміти, яким чином максимально ефективно, зручно, комфортно потрапити на ту посаду, в ту військову частину, яку людина обрала, і де він найбільше потрібен. І задача наша – забезпечити, щоб дійсно людина туди потрапляла в кожному такому випадку. Для цього є зараз усі передумови. Це працює. Центр рекрутингу в Кривому Розі став 10-м за ліком та 6-м в межах Дніпропетровської області. При цьому вони не мають жодного стосунку до структур ТЦК. Оператори-рекрутери не є військовослужбовцями і тому не вручають повісток візитерам. Відвідування центрів є суто добровільним. Кривий Ріг долучився до нового такого проєкту консультативно-дорадчих центрів, рекрутингових центрів, які впроваджує Міноборони. Разом з нашим генштабом хочу сказати, що це не структура ТЦК, тут не працюють працівники ТЦК, тут не видаються повістки. Кожна людина, яка хоче боронити нашу батьківщину, може прийти, ознайомитись з можливостями, ознайомитись з військовими частинами, ознайомитись з вакансіями і саме вибрати сам, де він хоче служити. Дізнатись більш детальну інформацію стосовно працевлаштування в Збройних силах України ви можете під час особистого візиту в будні дні з 8:00 до 17:00 до центру рекрутингу, який відтепер діє в центрі надання адміністративних послуг «Віза» за адресою площа Молодіжна, 1, або зателефонувавши за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський. 56 годин підготовки та майже 150 учасників. Юні криворіжці пройшли вогневу тактико-фізичну та домедичну підготовку. Протягом 8 місяців фахівці Академії патрульної поліції надавали корисні знання та практичні навички студентам закладів профтехосвіти, з якими у вересні минулого року були підписані відповідні меморандуми про співпрацю. На заключному етапі діти показали свою фізичну підготовку, повторили правила поведінки зі зброєю, також надання домедичної допомоги. Більше про заключний етап занять та чи готові учасники використовувати свої знання на практиці, розкаже Маргарита Назаренко. Нижнє положення, перевіряємо наявність патронів. Старт, увага, руш! Давай! Навчилися новому у професіоналів. 11 квітня в Криворізькій патрульній академії стало визначним днем. У стінах закладу відбулося заключне заняття для здобувачів закладів профтехосвіти з вогневої, домедичної та тактико-фізичної підготовки. Продемонстрував нові отримані навички і Павло з Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Хлопець ділиться, що найцікавіше для нього – це заняття з тактико-фізичної підготовки. Насамперед хочу подякувати організаторам, що дали таку змогу навчатися, знайти щось нове, зрозуміти, як воно правильно, тому що, як то кажуть, тільки сам професіонал може знайти професійному, навчити професійному. Емоції дуже позитивні, дуже гарний настрой, тому що це дуже, знову ж, великий шанс показати себе в чомусь новому для себе. Пройшла підготовку і Ельвіра. Дівчина зізнається, що найбільше їй запам'яталось заняття з надання домедичної допомоги, адже такі навички завжди можуть стати у нагоді, особливо у сучасному світі. Мені дуже сподобалась медична допомога, тому що це насамперед здоров'я, воно пригодиться в будущому, навіть якщо там зараз військові дії, можна буде надати екстрену медичну допомогу. Також у нас була вогнестрільна програма, ми розбирали автомати, теж було дуже цікаво. Також була ще самооборона. Це теж дуже важлива частина в житті.
Юних криворіжців готували до участі у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Вчилися новому та отримували практичні навички учасники команд кожного з 7 закладів освіти, з якими Академія патрульної поліції 1 вересня минулого року підписала меморандум про співпрацю. Всього практичну підготовку проходило більш ніж 150 учасників. Кожне заняття було цікавим, позитивним, наповненим, знаєте, такими щирими дитячими справжніми емоціями. Ми вдячні кожному закладу профтехосвіти за увагу, за участь. І ми знаємо, що ми сьогодні лише розпочинаємо ще більшу, ще активнішу співпрацю. Ми не прощаємося, а завжди говоримо до зустрічі. Фахівці академії з нетерпінням чекали на дітей та ділилися усіма знаннями, уміннями та навичками протягом 8 місяців. А це близько 56 годин занять, 20 з яких було відведено на заняття з тактико-фізичної підготовки та по 18 годин на заняття з домедичної та вогневої підготовки відповідно. Пріоритетним завданням академії було не тільки проведення навчання, але й налагодження тісної взаємодії з його учасниками. Адже, можливо, хтось з них стане майбутнім курсантом цього закладу. Заклади проявили ініціативу, майже всі заклади міста. Ми працювали, підготували їхніх студентів, їхніх працівників. І сьогодні ми урочисто завершили цей цикл. Сподіваємося, що інформація, яку ми їм надали, вона буде корисною, вона буде продуктивною. І, в принципі, ми плануємо продовжувати далі, надавати таку підготовку, таку підтримку закладам освіти міста. На підсумковому занятті кожна команда продемонструвала гарні результати та була нагороджена подяками. Тож тепер студенти вдосконалили свої знання та готові показати високий результат у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін. Підсумки тижня. Перший міський. Мистецтво нескорених. Саме таку назву отримав новий арт-простір, який відкрився у Кривому Розі цієї п'ятниці, 12 квітня. Цей проєкт створений саме для захисників, захисниць, їхніх дітей та родин. За допомогою арт-терапії всі відвідувачі мистецького простору зможуть відволіктися від проблем буденності, покращити свій ментальний та психологічний стан, а також знайти розраду у спілкуванні із іншими близькими військових. Більше про проєкт дивіться у нашому наступному сюжеті. Ця локація є не тільки перлиною нашого міста, а й місцем, що по-справжньому заспокоює та надихає кожного відвідувача. Отже, сьогодні, 12 квітня, ми з гордістю заявляємо про відкриття арт-простору «Мистецтво нескорених». Зрозуміти власні почуття та переживання, висловити свої думки, позбавитися стресу та тривожності через мистецтво. Такі можливості надає перший у нашому місті арт-простір, створений спеціально для захисників, захисниць та їхніх родин. На відкриття занять з арт-терапії завітала Ольга Семикіна, дружина військовослужбовця, що боронить нашу країну ще з часів антитерористичної операції. Каже, така арт-терапія – то є кращі ліки для душі. Мені б це потрібно, тому що наразі ми живемо в такий час, що психіка вже не витримує, заспокійливі, це не завжди гарно, і вони приглушують. А ось саме емоційно виложити на мольберт, там, на щось намалювати, може б це подіє, по крайній, малюємо, є посмішка, вже значить це діє. Проєкт отримав назву «Мистецтво нескорених». Однією з його натхненниць стала Ольга на псевдо Ядвіга, ветеранка російсько-української війни з 2014 року. Для проведення занять залучили професійних художників, а також обрали затишну локацію – зимовий сад Палацу культури Саксагань. Завдяки йому майстер-класи проходять у медитативній атмосфері. Мені хочеться, дуже хочеться, щоб люди, які будуть сюди приходити, теж відчували цю енергетику і могли якийсь час залишити думки про війну. Це дуже-дуже значна подія, вона може і невелика, але дуже значна для того, щоб можна було залучати до цього проєкту і людей, які повертаються з війни, ветеранів, а також родин, які їх чекають. Перше заняття в рамках проєкту провів художник, викладач образотворчого мистецтва та професійний арт-терапевт Рамін Будда. Знайомство зі світом прекрасного митець розпочав із класики – зображення натюрморту. Так як я художник, я бачу в малюванні терапевтичну властивість завжди. Як я цим займаюся дуже давно і не просто малюю, а й терапією, самотерапією, медитацією займаюся. Тому для мене це якби
відмовлятися від такого, це було б не дуже гарно, так як я в цьому знаюсь. Мені запропонували, я погодився. Як можу, допоможу. Турбота про ветеранів, захисників та захисниць, а також їхніх родин – один з пріоритетів міста. Тож і новий арт-простір з'явився за підтримки Ради оборони Кривого Рогу, міського управління культури, а також сервісного центру «Ветеран». Ми зараз вже реалізуємо такі проєкти, як спорт, арт-терапія в наших закладах культури, навчання танців. Сьогодні ми відкриваємо ще один такий простір, в якому люди зможуть займатися мистецтвом. Ми будемо їх вчити малювати, і через це і не тільки малювати, будуть працювати ще й психологи. І через це люди будуть відновлюватися, тому що яка б не була важка ситуація, люди хочуть творити, та, і вони хочуть мати яскраві гарні емоції. Ми сподіваємося, що ми це зробимо. Надалі заняття проводитимуть магістранти з факультету мистецтв Кривоїзького державного педагогічного університету. На усіх бажаючих долучитися до арт-терапії чекатимуть щосуботи о 12:00 у зимовому саду Палацу культури Саксагань. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський. Долали кілометри дистанції парковими доріжками Гданцівського. У Кривому Розі провели перший міський чемпіонат зі скандинавської ходьби. Свято спорту дістало символічну назву «Переможна весна». Підготовка до нього тривала протягом 2 місяців. І долучились до нього майже 80 спортсменів різного віку та статі. Кожен обирав дистанцію, яка найбільше відповідала його підготовці та самопочуттю – 1,5 чи 5 кілометрів. Як проходив чемпіонат, бачили наші кореспонденти. Олександра Каленівна вперше долучилась до занять скандинавською ходьбою 2 роки тому. Разом з ентузіастами та однодумцями регулярно ходять на тренування, долаючи в приємній компанії кілометри міських вулиць та паркових доріжок. Для себе обрала дистанцію 1,5 кілометри. Стала прикладом для своїх друзів та знайомих. Ті теж взялись за палиці і зміцнюють своє здоров'я. Дуже відчуваю здорово, бодро, радуюся і других закликаю, щоб участвували в цій скандинавській ходьбі. Багато подруг, бо ми ходимо в плавательний басейн і всі ми ходимо на південний парк, і там ми зустрічаємося і ходимо, і цю радість получаємо. Серед учасників свята спорту – люди з вадами зору. Для цих особливих криворіжців долучитись до такої спортивної події означає вчергове продемонструвати свої можливості та спортивну підготовку. Адже спорт – це для всіх, незалежно від особливостей здоров'я. Із палицями для ходьби вийшли на доріжки 10 чоловік. Вже не вперше люди з вадами зору приймають участь в таких заходах, змаганнях в місті. Це вже стало для них традицією. Я вам скажу, що це дає змогу людям знайти себе в спорті, в фізичній культурі. Це дуже необхідно. Дехто з них працює в нас на підприємстві, хтось не працює. Але вони займаються, значить, це говорить про те, що це їм треба, це їм до наснаги. Почесне право першими розпочати рух доріжками в Данцівському парку довірили найстаршим учасникам – 85-річному спортсмену та 84-річній жінці, який за 5 днів теж має виповнитись 85. Увага! На старт! Марш! Пішли! Ідея проведення в Кривому Розі першого міського чемпіонату зі скандинавської ходьби з'явилась давно. Наприкінці минулого року зареєстрували громадську організацію «Український клуб скандинавської ходьби». За підтримки міської влади і, зокрема, міського департаменту в справах сім'ї, молоді та спорту, її вдалося втілити в життя. Турнір отримав символічну назву «Переможна весна». Фінальна підготовка тривала 2 місяці. Вийшла пропозиція така – зробити перший чемпіонат в місті Кривому Розі. На кінці прошлого року нас внесли календарний план змагань, і в цьому році у нас буде проведено 2 чемпіонати, але це зараз перший чемпіонат міста Кривого Рогу. У нас 78 чоловік зареєструвалися на змагання. У нас також є дві дистанції, є 5 кілометрів, 1,5 кілометра флешмоб, і також у нас є окрема категорія на сьогоднішній день. Це незрячі йдуть, у нас багато людей йдуть з порушенням зору. До першого міського чемпіонату зі скандинавської ходьби долучились також і криворізькі волонтери з Червоного Хреста, але не конкурсантами, а спостерігачами. На таких масових спортивних заходах повсякчас потрібна присутність медиків чи людей, які мають практичний досвід надання
надання першої допомоги. Ризик травматизму завжди є. Про всяк випадок для того, тому що все одно спортивний захід. Ми розуміємо, що може бути всіляке, люди різного віку, тому розуміємо, що великі фізичні навантаження дійсно можуть викликати певні проблеми зі здоров'ям, тому ми про всяк випадок для того, аби підстрахувати людей. Переможці окремих категорій та дистанції на згадку про перший міський чемпіонат зі скандинавської ходьби «Переможна весна» отримали пам'ятні медалі. А ще в рамках благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги КР-2.0» з ініціативи громадської організації «Криворізька міська асоціація «Арткультура» бажаючи залишали посильні донати. Кошти збирають на купівлю 7 пікапів для військових для виконання ними поточних бойових завдань. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський. Не лише сильні духом, але й витривалі та показують хороші результати. В чергове свої навички юні спортсмени 2011-2012 років народження доводили на турнірі з вільної боротьби серед хлопців та дівчат. Змагання відбувалися в стінах ДЮСШ номер 2. Поборотися за першість вирішили близько 70 спортсменів у різних вагових категоріях. Яка атмосфера панувала на килимах, розкаже Маргарита Назаренко. На килимі ДЮСШ номер 2 розгортається запекла боротьба за першість. 9 квітня у Кривому Розі пройшов чемпіонат міста з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. Взяти участь у змаганні вирішив і Костянтин, який вже малює в уяві омріяну медаль. Вільною боротьбою хлопець займається з 4 років. Перше місце переможу і кубок заберу, і все, буду переможцем. Восьмирічна Наталія також вирішила поборотися за першість. Дівчина займається вільною боротьбою лише рік, але незважаючи на це, вже показує гарні результати. Наразі це вже третє змагання, в яких маленька спортсменка бере участь. Я сьогодні в 43-й категорії. Щоб я взяла, я побіділа і отримала перше місце. За перемогу змагались близько 70 вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 2011-2012 року народження, які продемонстрували високий рівень підготовки та загальний інтерес до цього захоплюючого виду спорту у різних вагових категоріях. В змаганнях участь приймають 70 учасників. Це хлопчики і дівчата 2011-2012 року народження. Змагання у нас ребятки з 25 кілограм і вище, дівчатка з 30 кілограм і вище. Підготовка підходить гарно. Очікуємо хороших результатів. Головна мета змагань – обрати найкращих спортсменів, які будуть представляти місто на обласному чемпіонаті. Петро Петрович, директор ДЮСШ номер 2, зазначає, що такий вид спорту, як вільна боротьба, наразі у нашій країні на дуже високому рівні. А учасники змагань, незважаючи на свій вік, вже показують гарні результати та мають великі перспективи на майбутнє. Сьогодні зібралися молодші юнаки, які починають тільки свої зводинки на Олімп. Діти дуже перспективні. У нас вільна боротьба, знаєте, в країні на високому рівні. Що чоловіки, що жінки, особливо жінки, ці діти, дивлячись на своїх старших друзів, беруть з них приклад і теж хочуть і стануть майже в цьому на 100%. Стануть хорошими борцями. На сьогоднішній день у Кривому Розі вільною боротьбою займається 155 криворіжців в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2, з яких 9 вже у цьому році стали переможцями та призерами всеукраїнських та міжнародних змагань. ДЮСШ номер 2, тут культивується вільна боротьба. Нашу вільну боротьбу знають не тільки, як кажуть, на всеукраїнському рівні, а й на міжнародному рівні. Вони завжди кожного року показують достойні результати, тобто представляючи наше місто, область, ну і Україну. Незважаючи на війну, в місті продовжують працювати 10 ДЮСШ та приватна футбольна академія «Кривбас». В них тренуються більше 20 тисяч спортсменів. Понад 6 тисяч з них займаються 19 видами єдиноборств. А міська влада та Рада оборони міста роблять усе, аби підтримати спортивну базу у нашому місті на гідному рівні. Зокрема, збережена виплата муніципальних спортивних стипендій. А також усі змагання проходять до триманням правил безпеки, адже у разі повітряних тривог в ДЮСШ облаштовані сертифіковані за всіма нормами укриття. Маргарита Назаренко, Віктор Степанов. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією вшануємо хвилиною мовчання тих, хто поклав своє життя за Україну. Вічна пам'ять героям!